Юра Бербера священа, Юра Бербера залутана, Юра порядок, Юра відновлення, Юра заохочення тягне боківських проституток. Завтра нема! Безвіз! Нема! Кого? Я Юра Чепені похуй, що нема! Я візьму за прибутки! І що? Мені то байдуже, тому що? Юра, ти ж Юра дворя, то ти не без Юра Бербера завяти, Юра Росі роздобу, Юра губи, Юра Бога випути, добре, Юра Бога випути, Щедрик, Щедрик, тягни поки за високо брема, дітля про не забувала тебе, папа, завиш мене п'яті ручки! Прийшли, що рабить, Юрчик, ти будеш манчикак, але вже байдуже, я дала втрутна ще зарази втілення реформи.